Ляшко, Радикальна партія. Я хочу привітати всю Україну з надзвичайно важливою перемогою на міжнародному фронті. Це рішення минулого тижня Стокгольмського арбітражного суду, який відхилив претензії російського «Газпрому» до України на суму 54 мільярди доларів. За газовим контрактом, який у 2009 році був підписаний Тимошенко Юлією Володимирівною і її другом президентом Росії Володимиром Путіним, Україна щороку переплачувала 6 мільярдів доларів. Це вкрадені в українців гроші. Оскільки Стокгольмський арбітраж – це не Печерський районний суд і не будь-який інший, який пані Тимошенко може звинувачувати в замовності рішень, я сподіваюся, що ні пані Тимошенко, ні хто інший в цьому залі не піддає сумніву рішення Стокгольмського арбітражу. Я звертаюся до Юлії Володимирівни. Юля, верніть гроші, які ви вкрали в українців. 6 мільярдів доларів щороку по газовому контракту, який ви підписали із своїм другом Путіним. Сьогодні ви намагаєтесь довести, що це найкращий газовий контракт і що Україна від газового контракту тільки вигравала. У мене тоді просте питання, а покажіть, де тут інтерес українців? Найкращий газовий контракт, по якому з нас Росія вимагала 54 мільярди доларів? Де тут інтерес українців? Інтерес Путіна я бачу. Газ по 500 доларів за тисячу кубів. Ваш інтерес бачу. А де інтерес українців, коли їх грабували по цьому контракту? Ще один газовий контракт – це про транзит російського газу територією України. На 10 років укладена угода без права перегляду ставок. Ми вимагаємо переглянути цей газовий контракт. І нарешті третє. У зв'язку із підписанням Тимошенко-Путіним газового контракту Янукович підписав ганебні харківські угоди про отримання знижки на газ. Я вимагаю від президента Порошенка внести до парламенту законопроект про денонсацію харківських угод, які були підписані на виконання контракту газового Путіна і Тимошенко. Газові угоди Юлії Тимошенко, Володимира Путіна – це фінансування російської армії, яка вбиває сьогодні наших людей на фронті. Газові угоди Тимошенко-Путіна – це найбільш корупційна змова, яку не знала історія людства. І за це треба відповідати. Відповідальність одна – верни вкрадені гроші, щоб українці отримали те, що отримала сьогодні Росія. Ну і нарешті, газові угоди Тимошенко, харківські угоди Януковича і мінські угоди Порошенка – це одного звєння цепі. Це антиукраїнські угоди, коли лідери не здатні захищати інтереси України. Від партії «Відродження» Кулініч Олег Іванович.